Біля розігрітої печі коє залізо Олександр Шапошник. Чоловік – відомий коваль, майстер виробничого навчання Бердянського машинобудівного професійного ліцею. Вже понад місяць, як виїхав до Запоріжжя. Там нет жизни, там все умерло. Как бы такое ощущение, что оно все умерло. На жаль, такі емоції залишив останній період перебування у рідному, але тимчасово окупованому Росією Бердянську. Наважився виїхати чоловік, коли зрозумів, що залишатися там насправді небезпечно. І там ніхто. Ти просто як тебе можуть в будь-який момент взяти, забрати, куди і увезти. Ну, у тебе нет прав ніяких. Ти там не свободен. Это самое страшное. Я не могу, ну, то есть очень страшно там было жить. Вроде бы все тихо, ну, спокойно, и вроде бы таких именно взрывов, происшествий не было. Ну, кого-то забирали постоянно, где-то пропадали люди. Сидіти без улюбленої справи Олександр не зміг і наразі ділиться досвідом ковальської справи з колегами та друзями Запорізького вищого професійного училища «Моторобудівник». Поки що у мене в планах зробити тут майстерську хорошу. Директор училища пан Олександр зізнається, ще з минулого року планували співпрацю з Бердянським машинобудівним професійним ліцеєм, де викладав досвідчений коваль. Коли ми побачили ковальську майстерню, ми загорілись бажанням у себе в закладі створити щось подібне, тобто ковальську майстерню для підготовки ковалів. Ну, дізнавшись про те, що в Запоріжжі ніхто не готує, ні один заклад не готує ковалів, ми вирішили цим зайнятися. А тим більше, як побачили твори Олександра, як він відноситься до своєї роботи, як він навчає учнів. І ми залюбки запросили Олександра прийти в наш заклад і надали йому обладнання для того, щоб він творив в наших стінах. Роботи Олександра справді захоплюють. На алеї кованих фігур у Бердянську їх безліч. Прикрашають вони і Приморську площу, і вулиці Азовського містечка. У перші ж дні окупації російська армія зрізала пам'ятник загиблим на Майдані у вигляді щита з маками, що стояв у сквері Небесної Сотні. Делали ми її з кузнецями з усієї України, коли на фестивалі «Сталева хвиля». Мы ее собрали, то есть как бы там каждый кузнец сделал мак, кто-то делал щит, кто-то делал буковки. Ну, короче, собрали эту скульптуру и как раз установили ее в этом, ну, на сквере Небесной Сотни, памяти о погибших на Майдане. А ось біля улюбленої фігури автора – примарний гонщик, розповіли Олександру знайомі. Російські окупанти самі вподобали фотографуватися. Олександр впевнений – це ненадовго. Коваль не опускає своїх талановитих рук і переконаний, що перемога та звільнення міста близько. Намірення всієї країни, всіх жителів України і нашого президента – тобто одно – відстояти, забрати все, повернути назад до наших настоящих границь. Олександр Шапошник вже створив переможний символ для Запоріжжя – фею перемоги. І вже продумує, яким зробить переможний символ для деокупованого Бердянська. Ольга Нестеренко, Андрій Снісаренко, ТВ5.